внутрішніх справ, був начальником кафедри в Академії МВС, і багато людей там було з освіти, так як ми з освітою пов'язані. Я вам просто такі декілька наразів до того, що відбувалося. Європейські прагнення були, і в тому числі Янукович, біглий президент, обіцяв українському народу про те, що будуть проходити євроінтеграційні процеси, і ми підемо у Європу, і всі цього чекали, чаяли, надіялися, сподівалися. І вийшло так, що у листопаді 2013 року ми вже мали підготувати, Україна мається на увазі, угоду про асоціацію з Євросоюзом. І важливі тут психологічні елементи того, що коли ти чогось очікуєш, а потім це відбувається, відбуваються такі всплески, які ми побачили потім, що призвело до цієї вже тисячолітньої війни з Російською Федерацією. І ось він приїхав до Мінська, до Вільнюса, і відмовився підписувати ці угоди. Ось приїжджає людина на підпис, офіційний документ, і каже, це неможливо, я не можу, щось таке невнятне там пролепетав. Безумовно, першим на ці всі події відгукнулися студенти. І це були студенти насамперед Києво-Могилянської академії, яка знаходиться на Подолі. Ну, тут Подол, в Києві теж є Подол. І вони вийшли на Майдан. Для того, щоб шалена кількість кроків, знаєте, я вам скажу по-дружньому, тупої, що тупіє це було все, ну, відносно. Починається монтування, як казав Янукович, це вже наш наратив, йолки. Це не ялинки новорічні, а йолки. За місяць до Нового року. Ну, такого ніколи не було, тобто ну, це за місяць. В 20-х числах листопада. І студенти, які там прийшли на Майдан безпосередньо, їм вирішили показати, що, ну, що таке сила. Здорові кремезні хлопці, які працювали в спецпідрозділі «Беркут», там всі мають певні спортивні досягнення, ну, елітний, по суті, міліцейський підрозділ. Вони ніколи не толеранти сьогодні не виділялися, але із такою ненавистю це все відбувався цей розгон мирної, по суті, своєї акції.